Для того, щоб вигідно закінчити ділові переговори, ти маєш одразу знати реальну ціну того, що купляєш або продаєш. Але іноді трапляється ситуація, яка називається «і ціни собі не зложиш». Водички? Ні, Алісочка, дякую. Не треба. Я перепрошую, водички? Не хочу. А чекайте, вона безкоштовна? Так. Тоді давайте дві. Бава бляха, нащо? Подумають, що ми якісь ханиги. Якщо би я хотів, щоб про нас так подумали, заказав би Балтику дев'ятку. Жека, треба бігом сплавляти наш завод, бо закінчиться карантин і люди перестануть купляти нашу продукцію. Володь, у нас лікеро-горілчаний завод. Нашу продукцію в Україні ніколи не перестануть купувати. Він прибутковий. Коротше, я там такий налапшав. Вони точно його куплять. Подивіться, які графіки доходів. Стрімко йдуть до гори. Гля, які графіки доходів. Чекай, вони ж у нас униз йшли. Я їх дзеркально перевернув. А ще, якщо купимо цей завод, зможемо вийти на світовий ринок. У них є інвестиції з Європи. Жека, чекай, а що це за інвестиції з Європи? А, це мені дядя з Польщі, там, із клубники передавав гроші. Я їх через нашу товку завів. І врешті-решт у них безвідходне виробництво. Ага. Жека, а на що ти збрехав, що у нас безвідходне виробництво? Володь, чого збрехав? Алкаші, які у нас горілку купують, нам же пляшки і здають. Відходів немає. Ха. Тільки дебіл купить наш завод за мільйон. Завод точно треба брати. Мільйон – це не ціна для нього. Не ціна. А що така впевненість? Ну, карантин знову почнеться, люди в запой підуть. Що ви взяли? Ну, наші люди, вони ж як ведмеді. Їм краще бахнуть і в спячку, чим цілу зиму лапу сосати. Секундочку. Алісочка. Алісочка. Так-так. Передайте їм, що ми даємо мільйон. Так. Ну, що коли їм? Я пропоную. Вони приймають вашу пропозицію. Дайте нам хвилинку. Та яку хвилинку? Тут тиждень треба відмічати цю угоду. Володь, почекай. Я пропоную продати за 1,5 ляма. В тебе що, ще десь завалялось півзаводу? Ні, ти не зрозумів. Я пропоную продати один наш завод за 1,5 ляма. Як в покері, блефанемо. А ти не боїшся, що вони дізнаються, що в нас не флеш рояль, а пара? Пара додіків, які блефують. Так, не переживай. Якщо вони погодились на мільйон, то й на 1,5 клюнуть. Аліса, можна вас, будь ласка? Умови змінилися. Наша нова ціна – 1,5 мільйони. 1,5 мільйони або ми йдемо. Їх нова ціна – 1,5 мільйони. 1,5? Може, доведеться відміняти корпоративний відпочинок у Дубаї? Та ні, перестаньте, в Одесі відпочинемо. Там через танкер також нафтою штиняє. Буде не гірше, ніж в Дубаї. Алісочка, ми згодні. Вони приймають вашу пропозицію. Офігеть! Ми ще подумаємо. Та бляха, я на ЗНО менше думала. Хоча треба було. Ти що, прикалуєшся? Це не шоу «Хто хоче стати мільйонером». Тут немає незграємої суми. Треба, коротше, погоджуватись і забирати бабки. Вова, не ссі! Я чую, карта йде. Аліса! Наша нова ціна – 3 мільйони. 3 мільйони або ми йдемо. Добре. Жека, я почуваю себе як дівчинка з пушапом. По факту одиничка, а продаю себе як троєчка. Їх нова ціна – 3 мільйони. Ти! 3 мільйона! 3 мільйона! Капець, ти впечатлительний.
Я думав, в 2020 році людину важко так чимось налякати. Де ми бабки візьмем? Ну, де? Ну, треба когось скоротити. Добре. Пропоную скоротити фінансовий відділ. А хто на бабки рахувати буде? Точно. Тоді пропоную скоротити клінінговий відділ. А хто нам раховані бабки відмивати буде? Тоді пропоную скоротити СММ-відділ. А хто нам... А, ну да, цих можна, вони ж все одно ніхрена не роблять. Аліса... Алісочка. Алісочка, ми приймаємо пропозицію в 3 мільйони. Нарешті, блін. Вони згодні. А ми ще подумаємо. Три ляма! Це ж я тепер собі зможу дозволити все, що завгодно. Ага. Балтику дев'ятку! Аліса! Аліса! Наша нова пропозиція – 5 мільйонів. 5 мільйонів або ми... Йдете! Я пам'ятаю. Жека! Ми ж як антенка лайф. Показуємо 5 паличок, а форичимо на одну. Їх нова пропозиція – 5 мільйонів. Кабзда. Так, ну все, я йду на кардинальні міри. Скоротити когось з нас? Ні, проведу скорочення коханки. Продам її майно, докладу в долю і все, завод наш. Секунду. Аліса! Алісочка. Алісочка. Я зрозуміла. Що? Ти живий? Вони згодні на 5 мільйонів. Ми ще подумаємо. Жека, ну все, наливай їм нашу. Нашу заводську? Нашу заводську. Хочеш з ними бути чесними? Ні, щоб вони осліпли. Бо зря ці цей довбаний контакт точно не підпишуть. Аліса! Наша нова пропозиція – 8 мільйонів. 8 мільйонів або ми йдемо. Господи, коли закінчаться цифри, які вони нахрін знають? Юра, спокійно. Юра, тихо. Тихо, Юра, тихо. Що там? Тихо, тихо. Що там? Тихо, секунду. Готов. Що там? Нова ціна 8 мільйонів. Вісім мільйонів! Та на долар ціна менше мінялася, чим на цей завод! 8 мільйонів! 8 мільйонів! Та ми за ці бабки можемо купити Мілєвського! Ми його таку візьмемо і вижмемо, як полотенце! І получимо більше алкоголю, ніж з того заводу! 8 мільйонів! Чесно кажучи, 8 мільйонів – це дохліна із ложечкою. Знову доведеться когось скорочувати. Так я вже тебе звільнено. Що? А чому мене? Ну, якщо я цього впечатлітельного уволю, він коні двине. А його похорони нас мінуса загонять. 8? Це ж 8! У мене є ідея краще. Що там? Давайте зробимо, як в покері. Це що, ми зільємо місячний бюджет компанії? Ні, не так, як минулого разу. Я пропоную бліфанути і сказати, щоб ми відмовляємось, щоб вони знизили ціну. І тоді нікого звільняти не доведеться. Гра на пониження? Так. Як досвідчений алкаш, скажу, що це не завжди добре закінчується. Ну, зараз... Не дарма ви начальник. Ну, башка. Аліса... Алісочка. Алісочка, ми відміняємо угоду. Нарешті! Так! Ну що? Можете йти.
Тобто? Вони відмінили угоду. Ми ще подумаємо. Ну що, покерист, бляха! У нас тепер комбінація стріт! Тобто? Зречимо на вулицю! Та не бійся, ну зараз повернемося на контрольну точку. Ну да, сохранитись нам би точно не помішало. Аліса! Аліса! А наша ціна 5 мільйонів. І ми нікуди не йдемо. Ми тут, якщо треба, дзвоніть, ми до ночі тут сидимо. Алло. Так, мене сьогодні в спортзалі не буде. Чого? Бо у мене на роботі нефігове таке кардіо! Що там? Що там? Що там? Що? Їх пропозиція 5 мільйонів. Я ж сказав, працює, працює. Ми відмовляємось. Це мої ноги відмовляються ходити. Відмова. Ну що? Мільйонер, бляха! У мене тепер питання, куди ми тепер підемо? Є 4 варіанти відповіді. ABCD? Ні! GOPA! Та ну, не бзи, зараз все буде. Аліса! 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 Та що? Наша ціна 1 мільйон. Да, мільйончик. А одразу так не можна було. Вони просять мільйон. Все повернулось назад, як у фільмі Нолана. Ми згодні. Аліса, стривай. Скажи, що нас не влаштовує ціна. Як це? Як? Ну як, я коханку кинув. Мені, щоб вибачитися, треба їй денюшку трошки занести. Да. Відбить це все. Да. Їх не влаштовує ціна. Так що? Я беру все в свої руки. Ціна 500 тисяч. 500 тисяч? Ні. Ні. 400. 400. Ні. Ні. 300. 300. Відсмокчив. Ні. 250. Так, стоп. Як же ви мені задрали? Ну вийшли всі сюди. Швидко. Я не можу зрозуміти. Так. Сидите тут, блін. Цицьки мнете. І навіть не мої! А як антилопа срана бігає, ну взяли швидко ручки, швидко, і підписали ось тут. Ви! І ви! Аліса, сочка, що це за... Що це за документ? Це заява на моє звільнення. Задрали! Женя, покеріст. Почекайте. А де документи на завод? Так, почекайте, Алісочка! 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 Алісочка!